Матуся й тато – два крила дитини, які допомагають в світ злетіти. Це світлий вогник і тепло родини, що не дають людині збайдужіти. Матуся й тато – сонечко крилате, яке дає і силу, і наснагу. Від них обох залежить так багато, щоб дітям вирости й отримати відвагу. Щоб доля діток зіркою світила, батькам щодня належить працювати, бо щоб дітей поставити на крила, потрібно сили і снаги багато.